Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України. Радий всіх вітати. Мене звати Роман Співак, і я професійний музикант. Що ж, не будемо тягнути, давайте реагувати. По ходу все скажу. Текст пісні я прочитав, він буде в закріпленому коментарі або в описі. Отож, Наталія Барбу, In the Middle, посередині. Давайте послухаємо, що ж у цьому році, у 2024-му, нам пропонує Молдова. Let's go! Низ добрий. Так, добре. Ну, добре звучить, гарно звучить. Погано, що от якість звучання, якість звуку, от записано, я дивлюся оригінальне відео, вона трошки не є доброю. Але я, ну, роблю собі поправку. Так, ну, в принципі, цікаво так, по-сучасному все звучить, цікаві елементи, інструменти, скрипочки, все гарненько. Їдемо далі. Ну, це цікаво, це качає. Бачите, я навіть наспіваю молдавські кавалки. Ну, як завжди. Я, в принципі, це люблю, мені це подобається, це завжди весело, це завжди класно. Ну що, текст я прочитав, він буде в описі, да, я казав. Ну, досить цікаво. Досить цікава композиція. Так, їдемо далі. А, цікава така постановка. Ну, наприклад, Мідл посередині, вона стоїть посередині, і дві дівчини. І я так зрозумів, задумка постановки – копіювати її повністю. Абсолютно. Вони всі однаково, з однаковими зачісками, з однаковим всім, і ще плюс співають. Ну, теж цікаво, своєрідно цікаво. Дайте я нагадаю текст. Текст пісні. Так, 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 так. Я ще хочу... Все, зрозуміло. Угу. Ну, їдемо далі. Ну, добре, чудово, чудово співає, нема проблем. Єдине, що дійсно от з якістю звучання, з якістю озвучення, я чую явні проблеми. І я думаю, їм дуже було некомфортно співати на цій сцені. І це ще від моніторів залежить, від того, як вони себе чують. Але в загальному голос звучить чудово. Ну, а так легенько бере верх. Стоп, це в них 10 мікрофонів чи що виходить? А в чому фішка? Бачите, скрипки, так якби, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, своєрідно, вони, мабуть, використовують мікрофони як атрибут. Ну, цікавий перформанс.
Це цікаво. І співають, і на скрипках грають, і досить це все непогано звучить і виглядає класно. Я думаю, робимо ставки чи не робимо, я не знаю. Тут ще має бути якийсь рух. Можливо, вони оці хустинки знімуть з себе під кінець пісні. Можливо, я не знаю. Будемо передбачати. Ну, добре, класно, класно, вирішили хустинки не знімати, вирішили вокалом показати. Чудово, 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 чудово. Звичайно, оці скрипочки, ну воно дійсно звучить, ну, ви розумієте, та? Але свій антураж в цьому є, свій класний такий антуражик є. Поїхали далі. Угу. Ну, що я скажу? Що я скажу? Добре зроблений номер, добре, чудово, синхронно вони старалися, намагалися і все. І так, таке рішення цікаве, відвернутися в мікрофони, співати. Так, ну, плюс вони їх використовують, постановка. Вокально теж добре. Хороша робота, хороша. Хороша, нема проблем. Так, ну що, товариство, да, ще хочу подякувати усім, що дивитеся моє відео. І найважливіше, це коли відео додивлюються до кінця. Тоді YouTube рекомендує моє відео. Якщо ви хочете підтримати мій канал, вам подобається моє відео, будь ласка, дивіться до кінця. Так, і що ще? Да. Коли я передивлюся ці пісні, а це ще не так багато часу залишилося, я зроблю топ-10 від себе, від музиканта, і топ-10 від слухача. Тому підписуйтеся, буде цікаво. Я також запишу відео передбачення, кого я думаю, хто переможе на Євробаченні. Ну що, товариство, також хочу усім подякувати, всім народам і всім націям за підтримку нас, українців, у боротьбі проти російської агресії. Росія – то є країна-терорист, Росія – це країна-варвар. Дякую вам щиро за нашу підтримку, і наша перемога має бути обов'язково, адже це стосується всіх. Дякуємо, стосується всього демократичного світу. Дякуємо за підтримку. Також, товариство, в мене на Ютубі є ще два канали, отож канал по релаксаціях, заходите, там є різні такі довгі відео, навіть вогонь є з легенькою фортепіанною музикою, це повністю моя вся авторська робота, і буду радий вас там бачити. Також є ще в мене канал композитора, де я викладаю свою творчість, в основному це фонова бекграундна музика для створення якогось настрою, епічна, багато оркестрової музики, фортепіанної, скрипічної, тобто там ви для себе знайдете теж якесь натхнення. Тому підписуйтесь на мої канали. Буду радий всіх бачити. Ось така була моя перша реакція на цю пісню. Досить непогано. Досить. Що, дякую всім щиро за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео. Тримайте хвоста пістолетом!